доби лікарі швидкої в області 452 рази виїжджали на виклики, у Тернополі – 159 разів, а за ніч – 73. Госпіталізували в обласному центрі за добу 31 людину, за ніч – 16. Медики виїжджали у село Чорний Ліс з Борівського району. Там загинув 48-річний чоловік. Обставини з'ясовують. Чоловік помер до приїзду медиків. Щодо решти викликів, то в основному лікарі надавали допомогу людям, у яких були розлади серця, гіпертонічні кризи, астми, реакції на алергії, підвищення температури тіла і також зупиняли кровотечі. Про це повідомила старший лікар зміни Стефанія Душак. Вчора ввечері на вулиці Злуки жінку 1935 року народження збив велосипедист. Водій велосипеда залишив місце події, жінка отримала закритий перелом шийки правого стегна. Винуватця ДТП встановлюють, травмовану госпіталізували до лікарні. Про це повідомила речник патрульної поліції Оксана Смільська. Вісім українських велосипедистів подолали 8 тисяч кілометрів Сполученими Штатами Америки та Канадою. Відвідали місто Буффало в штаті Нью-Йорк, де зустрілися із українською діаспорою, повідомив учасник велопробігу «Чумацький шлях» тернополянин Сергій Коновал. Загалом участь у велопробігу беруть по одному велосипедисту із Тернополя, Херсона і 6 осіб з Києва. Зазначу, стартували велосипедисти 22 травня в Лос-Анджелесі. Спортсмени збираються проїхати 10 тисяч кілометрів Сполученими Штатами Америки і Канадою. Подорожуючи, вони збирають кошти на допомогу пораненим ветеранам АТО. Каже, зібрали 10 тисяч доларів. Завершити велопробіг українці планують у Вашингтоні 24 серпня, в День Незалежності України. І на цю годину у мене все. Більше новин дивіться уже за півгодини в наступному випуску новин.